Поняли ті гуси! Ваше мотто? А ми гуси не прості, а ми гуси бойові! Відпочинок з Богом для дітей із Львівської катедри. Впродовж тижня у парафіяльному душпастерському осередку в селі Любеля біля Львова відбулося таборування, якого гаслом стали слова «Острів переможців». Головною темою усіх зустрічей були умови доброї сповіді. Товаришували дітям у цій подорожі до духовної перемоги над гріхом душпастері катедри отець Іван Тимань та отець Роман Брода разом із семінаристами Вищої духовної семінарії Святого Йосифа, а також сестра Лідія Зимбович та пані Вікторія Компанович, які опікуються дітьми протягом шкільного року на парафіяльній світлиці. Центральним пунктом кожного дня у таборі була свята меса. Крім того, діти мали тематичні заняття і катехези. Не бракувало і розваг, цікаві квести, творчі заняття і руханки на свіжому повітрі, спортивні ігри та інтеграційні танці. Все це допомагало дітям відпочити в доброму гуморі і в цей непростий час війни відчути безтурботність дитинства. Приїхали ми з катедри, як щороку організовуємо табір для дітей. І цього року ми мали трохи сумніви, чи вдасться, чи не вдасться, але дата 27 червня, по 1 липня, власне, вдалася, щоб ми тут могли приїхати, зорганізувати табір і такі канікули з Богом. Хто там напів? Насправді мені тут дуже сильно подобається в Любелі, тому що найбільше за ті дні, що я тут пробуваю, мене вразило, що ми пішли на озеро. Тут є. Мені це дуже сильно сподобалось, як ми купались. Забави, якісь різні праці в групах маємо кожен день святу месу. У нас займає центральне місце в нашому дні, це є в першій годині. Перед святою месою ми маємо півгодини співу, діти беруть активну участь в цьому. Нема таких, що хтось не хоче співати, навіть якщо дуже замучений, через активізацію аніматорів, священників чи сестри, вони також співають. Мій добрий пастир, нічого не боюся, бо дивак зелений водить мене. Ще кількох людей. Ксьондз Олександра, пані Вітола, також нашу сусідку, яка... Ryby! Ryby! Do lewa! Ryby!